Двоє українців тихцем потрапили на суперзакритий об'єкт – космодром Байконур і зафільмували запуск справжньої ракети. Як їм це вдалося? І які неймовірні речі вони бачили у секретній зоні? Київські сталкери ексклюзивно розповіли Артему Кулі і поділилися унікальними кадрами. Таємниці знаменитого Байконура. Як двоє українців потайки пробралися на надсекретний російський космодром? Якщо б нас поймали, ми б, скоріше всього, ніколи б оттуда вже не вернулись. Що вони побачили на легендарному об'єкті? Це слово навіть произносити страшно. Космічний корабль. І чим були приголомшені? Краще награбує, ніж буде перевозити в якийсь музей. А також як зуміли зазняти справжній запуск сучасної ракети? Колиска Києва – прадавня річка Либідь. Сучасне місто скувало її бетоном. Відтоді тут царство дигерів – людей, які люблять досліджувати підземелля та секретні об'єкти. Ми зустрічаємось тут з двома такими – сталкери-дослідники Дмитро Громов та Ангел Ангелов. Не псевдонім, а болгарське ім'я. Тут дуже багато опасностей нас можуть постерігати. Тут служебні собаки є, під землю можна провалитися. Вони ведуть нас ще далі в глиб історії – у місце, де ніколи не буває людей. Ці приміщення пам'ятають дореволюційний Київ. Тут стояли локомотиви такі скованими запчастями, такі колеса, парові. Ага. Тут вони заїжджали, це вагоноремонтне депо було. Тут їх чинили. В таких місцях ці хлопці як риба у воді. Але нещодавно вони замахнулись на об'єкт, який є три в уяву сотень завзятих дослідників. Але занадто високим був ступінь його секретності. Здавалось, туди просто неможливо проникнути. Легендарний космодром Байконур. Основна мета була якнайшвидше відзняти цей об'єкт, поки його не закрили повністю. Найбільший космодром світу у безлюдній пустелі Казахстану. Саме тут 60 років тому Юрій Гагарін сказав своє знамените «Поїхали», відкривши еру людини у космосі. Альма-матер радянської космонавтики, яка залишилась під владою Росії. Можна уявити, що би сталося з двома українцями, якби спробували туди пробратися. Якщо б нас поймали, ми б, скоріше всього, ніколи б оттуда вже не вернулись. І що б піднявся політичний скандал такий, щоб бути здоров. Але вони ризикнули. Це унікальні кадри документального фільму, де найнебезпечніша вивіска розкладена по годинах. Спочатку 50 кілометрів по казахській пустелі. Пішки, проти ночі. На плечах величезні важкі рюкзаки. Вже на світанку, пригинаючись, вони немов тіні дістались старих ремонтних ангарів. Ми не знали, як туди залізти, є ли туди взагалі вход. І от ми знайшли спонтанно куском кроваті, просто закрита рішотка, хтось отогнув. Може, самі охранники там метал виносять. Всередині тиша така, що чути, як скріплять металеві конструкції. Навіщо вони туди полізли? Що такого цікавого приховано у цих розвалинах? Відповідь ховається внизу ангару. Легендарний радянський космічний корабель «Буран». Ти можеш представити це слово, навіть произносити страшно. Космічний корабль. «Буран» – це доопрацьована копія американського шатлу «Колумбія». Радянський космічний корабель розробляли як для наукових досліджень у космосі, так і для доставки на орбіту озброєння, щоб наносити ядерні удари на далекі відстані. «Буран» – це уособлення холодної війни. Енергія і «Буран» способних доставити ядерні заряди в будь-яку точку земного шара і цим ліквідувати неуязвимість території Сполучених Штатів Америки. Його перший і останній політ відбувся 15 листопада 1988 року. Коли відбувся запуск цього корабля, сиділи там, на Байконурі, всі генеральні конструктори всіх КБ, які участвували в створенні цього об'єкта. Облетівши землю двічі, «Буран» повернувся на Байконур. Ця подія потрапила у Книгу рекордів Гіннеса, як перша в світі автоматична посадка космічного корабля, небачене тоді досягнення. Безошибочно. Чітко приземлився в метрі від сьогодні. «Буран», на відміну від попередніх розробок, був багаторазовим кораблем. Аби він не згорав, спускаючись з орбіти, вчені розробили спеціальне покриття з кварцевого піску особливого складу – 5000 плиток. За 30 років до нього власними руками доторкнулися сталкери, що пробралися на Байконур. Ми були дуже приємно удивлені состоянням кабіни, тому що тут дуже добре зберігалась панель управління, рычаги, кнопки, клавіші.
Та сьогодні «Буран» – лише тінь минулого. За 14 років після польоту на орбіту Землі історичний корабель поховав дах ангару, що ввалився. Хлопці дістались до його аналогу, на якому тестували польоти. Ти розумієш, скільки людських зусиль було витрачено даремно, особливо там в сьогоднішньому світі, коли всі ці космічні програми, нові ідеї настільки амбіційні. Це тема, яка об'єднує таку велику кількість людей. І ось те, що воно стоїть, гниє, дійсно, на це дивитись без суму неможливо. Наступна ніч – нові випробування. Півкілометра без світла в обхід сторожових собак, і хлопці опиняються в ангарі, який вражає сам по собі. Тут в ангарі з ракетою знаходяться самі великі в світі ворота, вони занесені в книгу рекордів Гіннеса на железнодорожному шасі. Тобто там колеса железнодорожні від поїзда, і вони просто так від'їжджають в сторону. Тому що 150 метрів висота їх. Для чого ж потрібні такі величезні ворота? Відповідь навпроти. Ракета-носій надважкого класу «Енергія». Це ракета «Енергія». Одна із самих могучих і совершенних транспортних систем, які коли-либо створював чоловік. Вона способна підняти на орбіту груз весом 100 тонн. Никакая другая ракета в мире сейчас этого сделать не может. Саме вона в листопаді 88-го виводила на орбіту космічний корабель «Буран». Все это, когда выводилось на орбиту, сначала эти отстреливались, потом это выходило в космос, ну все, короче говоря, сгорало. Ветеран космодрому Байконур Анатолій Босенко – один із тих, хто протягом 16 років роботи інженером на власні очі бачив, як створювали цю грандіозну ракету. Що таке взагалі ракета? Это, грубо говоря, цистерна с топливом, правильно? На неї поставлені двигателі. Тільки уявіть, 20-поверховий будинок, що важить як 40 залізничних вагонів і має потужність 20 тепловозів. Вона виводила навіть більше полезної нагрузки, ніж шаттл. Но вона була одноразова. Вот чим біда. Це розорительно, це веде, так сказати, к розоренню країни. Тому що втратити мільярди, извините, на одноразову ракету – це просто... нерозумно. Перш ніж вивезти ракету у космос, провели 665 тисяч різних випробувань. Перший тестовий запуск відбувся у травні 87-го. Короткі секунди зрелища стартуючої ракети і весь многолітній труд людей ісчезає. Ракету «Енергія» спіткала така ж доля, що й космічний корабель «Буран». Після розвалу Радянського Союзу програму їх фінансування закрили. Недостаток вже іспитували тоді. Це раз. Во-вторых, почали міняти орієнтацію в дослідженнях космосу. Тепер «Буран» та «Енергія» – проривні винаходи в опануванні космосу людством – і ржавіють у закинутих ангарах. Це частина пропаганди, коли ми говоримо і чуємо, що Росія називає космодром Байконур серцем космічної програми. І наш фільм, який показує, в якому стані це серце, ну, це багато про що говорить. Вони витримали випробування космосом, але загинули на Землі. Роскосмосу, вочевидь, не до музею космонавтики. Треба розуміти, що ми маємо справу з менталітетом радянської людини, російської людини, яка краще награбує, ніж буде перевозити щось кудись, якісь музеї і так далі. Кремль називає Байконур суперзакритим і суперсекретним. Але те, що вдалося цим хлопцям, просто приголомшує. Воєнні з капсули з такою защитною, забронірованою стінкою, який знаходиться в 3 кілометрах. А ми знаходилися від запуску ракети в 1 кілометрі. Ви не повірите, але вони зуміли зняти запуск сучасної російської ракети «Союз», підібравшись максимально близько до місця старту. Коли вона полетіла, там такий стояв рев, і прямо ми на собі цей удар вітру відчули. І я думаю, якщо б були ще ближче, то дійсно можна і змістити хвилею. Документальний фільм – це не просто шалена вилазка двох сталкерів на секретний об'єкт, каже режисер фільму Ангел Ангелов. Це кіно про випробування себе в екстремальних умовах пустелі та роздуми про природу людського генію, що здатен як створювати, так і руйнувати. Ці странні запутані конструкції. Який геній все це придумав? Досліджуючи минуле, ми можемо трошечки зрозуміти сьогодення і заглянути трохи в майбутнє. Саме на прикладі таких об'єктів і дуже яскраво можна побачити
темну сторону людської природи, на що вона здатна. Піднімати коптер на космодромі було небезпечно. Тому, аби показати весь масштаб близької жебрацтва, для фільму створили віртуальну модель. В фільмі можна побачити унікальні кадри реальної моделі космодрому в такій фотореалістичній якості. Робота над 3D-моделлю космодрому, вона десь тривала близько 8-9 місяців. Стрічка «Байконур. Вторгнення» вже отримала нагороди двох престижних фестивалів, пройшла у прокаті в українських кінотеатрах і тепер розмістилась на українській онлайн-платформі. Унікальне дослідження одного з найзакритіших об'єктів світу. Місце, що поєднує легендарні прориви минулого і занехаєність сьогодення. Артем Куля, «Факти тижня».